Студентка історичного факультету Христина сортує тканину для маскувальних сіток. Брат дівчини воює на передовій. Каже, вирішила долучитися до волонтерської справи, щоб допомогти Збройним силам. Сортую тканину для того, щоб її можна було потім пофарбувати в ті кольори, які підходять для плетіння сітки. І не вся тканина просто підходить. Дають багато там штучної тканини, тканини, яка в принципі по своєму кольорі не придатна для перефарбування, тому її всю потрібно відсортувати. У студентки Лізи воює батько. Дівчина плете маскувальні сітки для його бригади. Прийшла сюди плести сітки, оскільки мій тато зараз служить у 71-й єрейській бригаді, і я зібрала своїх знайомих, своїх одногрупників, однокурсників, аби сплести дві сітки з цій бригаді. Приїхала вперше за часи повномасштабної війни, аби сплести сітки заради перемоги нашої держави, і це такий своєрідний внесок у нашу перемогу. Від початку російсько-української війни студенти сплели 740 маскувальних сіток, каже доцент педагогічного університету Володимир Кіцак. За його словами, їхня загальна площа – 24 тисячі квадратних метрів. Під час навчання останніх 8 років історичний факультет плете. Сплете, відколи почалась війна. Кожна осінь, весна, поки йде навчання, студенти плетуть. Ну і зараз, в принципі, періодично долучаються ті, хто є, тому що дуже багато студентів-істориків живуть поза межами Тернополя і навіть в інших областях. Володимир Кіцак каже, більшість маскувальних сіток студенти сплели від початку повномасштабної війни. Їм допомагають переселенці з Чернігівщини, Харківщини та Київщини. Людмила Путькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.